перший локомотив американської компанії General Electric, зроблений на замовлення «Укрзалізниці», прибув в порт Чорноморська. Про це повідомляє прес-служба компанії. У п'ятницю локомотив відправлять до Кременчука для завершення комплектування. За словами виконувача обов'язків голови «Укрзалізниці» Євгена Кравцова, до кінця року очікують прибуття ще 29 американських локомотивів. У лютому «Укрзалізниця» і General Electric підписали угоду, за якою американська компанія поставить в Україну до 200 нових і модернізує 75 старих локомотивів. Вартість контракту – 1 мільярд доларів. Він розрахований на 15 років.